Прогрес в роботі та подарунки для мотивації. Боксери та боксерки Центру «Спорт для всіх» вдосконалюють свої навички. Виступають вони на змаганнях в межах Одещини. 23 липня на тренування приїхали представники обласної федерації боксу. Вони разом з місцевими партнерами вручили колективу комплекти форми. Індивідуальний подарунок отримав Микита Кот. Це боксерське взуття. 16-річний Микита займається боксом всього півтора року. Це дуже важливо. Якщо є спонсора, це дуже добре, дуже дорого. Там дуже та форма коштує багато, несмотря на боксерки. Боксерки теж дорого, дуже. Примірив вже? Так, да. Підійшли. Будемо боксувати, удивляти. Як ти думаєш, чому саме ти отримав цей презент? Я не знаю. Не знаю, ну ми пашемо, всі пашемо. Ну, приємно, що тебе відзначить? Приємно. Дуже приємно. Буде мотивація працювати далі. Як розповіли нам, подарунок Микита отримав за відповідальне ставлення до тренувального процесу. В секції боксу займаються понад 40 людей. Це як діти, так і дорослі – хлопці та дівчата. Спортсменам і спортсменкам передали 17 комплектів форми для змагань. Там різні розміри, щоб ви розуміли. Вказана форма прийшла з Китаю авіадоставкою. Форма була замовлена за рахунок спонсорських коштів. Таким самим моментом ми підтримуємо вказаний вид спорту. Я не від благодійної організації, я від себе. Це моя громадська і моїх друзів громадська позиція підтримувати бокс в місті Южному, так як другі види спорту, наприклад, боротьба, гребля, там вони займають якийсь рівень і обласного значення, і всеукраїнського, і Європи, і на мир. А от вирішили бокс для того, щоб його вивести на інший високий рівень. Делегація з обласної федерації в Южному не вперше. Кажуть, з початком повномасштабної війни фінансувати секції стало важче. Федерація боксу Одеської області – це громадська організація, яка тримається лише на прихильниках боксу, тримається на меценатах, на своїх інвестиціях. Тому, як в бізнесі сьогодні дуже тяжко, то і тяжко із фінансуванням, але, незважаючи на це, є багато прихильників, ті, хто полюбляє, також працює і управління спорту обласне, є міністерство, яке, незважаючи на дуже тяжкий стан в країні, все ж таки приділяє увагу цьому виду спорту, тому що, хочу зауважити, бокс – це один із самих видовищних і самих результативних видів спорту в нашій країні. Дитячий спорт завжди був на плечах батьків. Батьки завжди фінансували своїх діточок. Коли діти вже показували певні результати, ми вже на них увагу там обращали і допомагали вже тим дітям, які показують певні результати на чемпіонатах нашої країни. Зараз боксери готуються до спарингів, які проходитимуть в Одесі.